Сьогодні непересічна подія у нас в долині. Ми проводимо вже вп'яте всеукраїнський турнір, який зараз вже є міжнародним, оскільки гості приїхали з різних країн. Турнір із греко-римської боротьби імені світлої пам'яті голови, першого голови Федерації боротьби Сергія Васильовича Гриня. Є біля 300 учасників, які приїхали разом з своїми тренерами, разом із вболівальниками в цей непростий час. І насправді такі форуми, такі змагання дуже потрібні. Потрібні в першу чергу для діточок, для спортсменів, щоб вони спілкувалися між собою, щоб вони професійно росли, щоб вони один в одного приймали досвід, боролися і тим самим ставали кращими, сильнішими. Я переконаний, що наша школа боротьби Долинська, наша земля, яка вже виховала багато чемпіонів, чемпіонів Європи, чемпіонів світу, далі буде виховувати таких чемпіонів, і скоро ми будемо мати також і чемпіонів Олімпійських ігор. Бажаю всім учасникам змагань твердості характеру, сили духу, проявити всі свої найкращі якості, того, що вони навчилися, того, що вони досягли, на що спроможні на сьогоднішній день. Я хочу, аби діти показали ці високі результати, особливо наші гості з Молдови, з Чехії, з Тирасполя, з усіх куточків України. Нехай покажуть хороші результати, а переможуть, напевно, нехай долиняни. Ми починали цей турнір проводити, у нас було порядка 100-120 учасників. На даний момент у нас зареєстрованих 297 учасників і, на жаль, 7 недореєстрованих, тому що вони приїхали сьогодні зранку і була дуже велика накладка технічна переписувати протоколи. Так що ми можемо заявити, що у нас було більше 300 чоловік. Стараємося мотивувати спортсменів, даруємо їм певного типу і фінансові, і матеріальні призи, і також медалі, грамоти. Розвиваємо, ми розуміємо, що молодь – це цвіт нашої нації. Якщо у них, як сказав пан отець, в них закласти правильне зерно, виросте правильна людина, на яку ми можемо схилятися, покладати. Звичайно, до них треба прикладати дуже багато зусиль, праці над ними, як у школі, як у вищих навчальних закладах, так безпосередньо у спортзалах. Від нас, як від організаторів, звичайно, потрібно завжди фінансування. Ми його стараємося правдами, неправдами знайти, профінансувати, організувати, запросити суддів, провести турнір. Спортсменам хочу побажати наступне. Гарної боротьби, перемог і мінімум травм на даному турнірі.